Сергій Цихоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Разом з нами вітаємо вас. Вітаю. Слава Україні. Героям слава. Пане Сергію, розкажіть нам детальніше, на які потреби саме збір? О Боже, там список у нас такий колосальний, те, що треба. Да? Ми беремо по сіно для майстерень наших, в першу чергу. Це ті майстерні, які начиняють наші FPV-дрони. До цих же FPV-дронів треба комплектуючі там антени, підсилювачі і таке інше. Тому оце от те, що результати ви самі бачите. Ворог на нашій ділянці вже який місяць намагається пробити оборону, йому це не вдається. І це все завдяки, в тому числі, донатам, які люди небайдужі нам допомагають, наші друзі, наші знайомі, навіть ті, кого ми не знаємо, все одно дуже дякуємо за цю допомогу. Так, нагадую глядачам, QR-код, номер картки є на ваших екранах. Допомагаємо нашим оборонцям, нашим героям, бійцям 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Ситуація щодо Покровського напрямку, вона дещо загострюється, адже буквально днями західні ЗМІ, там той ж самий Більд, писали про те, що росіяни наближаються до так званої дороги життя. Дороги життя для наших військових і цивільних. Це логістичний ланцюжок такий собі. Яка ситуація в цілому є по даному напрямку? В цілому дуже напружена ситуація, але вона абсолютно, кажу відверто, це не для якогось там просто піара чи що, контрольована командуванням Збройних сил України. Абсолютно кожний метр, кожна ділянка контролюється, де не вистачає, скажімо, засобів безпосередньо тих підрозділів, які стоять на даній ділянці, підключаються засоби старшого начальника, плюс працює дуже активно вже який день підряд наша авіація, що дуже відверто нас радує, коли ми бачимо наші літаки, які йдуть на, скажімо, на схід, нищуючи позиції ворога, тили його. В комплексі це дає свій результат. Як би не було безпосередньо на ділянці нашої бригади, я кажу, як би не було важко, але рубежі в смузі призначеної оборони тримаються. Але я поточню, тримаються постійно. Так, але я поточню, ця дорога так. Від Костянтинівки до Покровська, навіть якщо, не дай Боже, там щось трапиться, якось переріже шляхи постачання, військові раніше нам зазначали, говорили, що нині напрацьовуються альтернативні маршрути поставок, озброєння, БК, харчів, води. Тобто у вас, в принципі, ці спроможності є. Чи можете ви цю інформацію підтвердити? Абсолютно точно є інші шляхи логістичні. Ми вже давно тут. Безпосередньо вже третій рік буде, скоро, як ми на Донеччині, безпосередньо кажу зараз про нашу бригаду. Тому всі стежки, всі малесенькі дорожки, там ми все знаємо, де можна пройти, де можна проїхати. І в цьому плані це не саме головне. Головне – це тримати оборону і щоб для цього були засоби. Тому в тому числі просимо долучатися до цього збору. А що можете сказати про оснащення росіян? Наскільки вони укомплектовані озброєнням? Що з їхньою технікою? По техніці. Техніку використовують, скажімо, не завжди. Більше використовують її точечно. Тобто вони десь формують такий, роблять групіровку кулака і намагаються вдарити в якусь точку, спробувати прорвати. Як правило, ми це бачимо заздалегідь. І туди наноситься всі можливі засоби враження, які тільки є в наявності. Скажімо, вже неділю підряд приблизно в нашому напрямку більше такі штурмові піхотні малі групи, міцні, сталінські, як ми їх називаємо, міцні групи штурмові по 5-6 чоловік. Вони оснащені, у всіх оцих груп є засоби РЕП. Дуже над цим працюють. Причому ворога не треба недооцінювати. Вони перейшли, все-таки їхня країна-терорист перейшла на промислові об'єми виробництва тих засобів, які вони технологічно можуть собі дозволити. Плюс шахрайськими методами здобувають ще якісь там комплектуючі. Тому, скажімо, цього добра поки у них вистачає. Але ми, задача командування, задача наша, задача виснажувати ворога, що ми, в принципі, успішно і робимо.
Ну, ви згадали про тактику кулака, але ж ми пам'ятаємо, вже чимало обговорювали з вашими побратимами, там тактики були застосовувалися різні, від м'ясних штурмів, від маленьких груп по три там, людини, до методів там, вклинювання, розпорошення своїх сил. Ну, багато що вони вже експериментували. А за великим рахунком, а що у росіян краще виходить? Ну, в чому вони ефективні, якщо можна про це говорити? Ну, скажімо, краще виходить вмирати, коли вони разом. Оце, да, це ми дуже радуємося, коли вони скупчено уйдуть, і ми дуже задоволені. Тоді, скажімо, менше треба вистачати боєприпасів і більше ефективність. Коли вони йдуть малими групами, ну, це також, скажімо, вистежуємо їх, слідкуємо за ними, куди вони переміщаються, де вони перебувають, там, де вони ховаються, от, і також туди насипаємо. От. Також дуже активно вони стали використовувати мотоцикли, ці звичайні мотоцикли. На цих мотоциклах вони переміщаються, також там підвозять БК, особовий склад так званий, ну, особовий склад, терористів своїх, безпосередньо до лінії зіткнення, там, куди можна доїхати. Нагадуємо, що ми можемо долучитися до збору. QR-код перед вами, номер картки перед вами. Ми хочемо допомогти нашим воїнам, які зараз боронять Покровський напрямок. Пане Сергію, ви говорите, що ваша бригада вже 3 роки боронить Донеччину. Я би хотіла запитати, а коли ваш шлях почався на цій війні? Скільки вам років? Скільки мені? 56 років. 56 років. Молодий козак, так? Так. А шлях почався, ну, з 23 лютого 2014 року. Тобто ви вже там скільки всього? 10 років. 10 років. Ну, вже більше... 10 років, так. 10 років. Спасибі вам за ваші звитяги, за вашу сміливість і за те, що не вагалися. Дякуємо вам, Сергій Цихоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, долучався до нашого ефіру.